Тиждень залишається до спеціального саміту Євроради, де лідери ЄС розглянуть подальшу фінансову підтримку України. Позачергову зустріч призначили після невдалої спроби домогтися одностайного рішення у грудні. Тоді ініціативу Брюсселя надати Україні 50 мільярдів євро не підтримав угорський прем'єр. Чи знайшли партнери аргументи для Будапешта та якої ще допомоги чекати від ЄС найближчим часом? Дивімося далі. Що ближче до саміту, то більше у західній пресі повідомлень про зміну позиції Угорщини. Будапешт надсилає позитивний сигнал, сказала німецькому виданню РНД міністерка закордонних справ Фінляндії Еліна Валтонен. Вона впевнена, Угорщина зніме блокаду з рішення про перегляд довгострокового бюджету ЄС та виділення з нього 50 мільярдів євро для України. Для цього потрібна згода усіх країн-членів. А ні, то Брюссель готує альтернативний варіант – фінансувати Київ поза бюджетом і без участі Угорщини. Україна зі свого боку робить усе можливе, щоб лідери прийняли це рішення одностайно, сказала віце-прем'єр-міністерка з питань євроінтеграції Ольга Стефанішина під час візиту в Брюссель. Позиція України однозначна в тому, що це рішення має бути ухвалено повним консенсусом 27 членів Європейського Союзу. Над цим ведеться робота і з державами-членами, і з гравцями всередині Європейського Союзу. Я думаю, що сьогоднішні дискусії допомогли тому, щоб це рішення було ухвалено. Позицію Угорщини щодо середини січня підтримував словацький прем'єр-міністр Роберт Фіцо. Але напередодні під час візиту в Берлін він сказав, що погодився підтримати перегляд бюджету ЄС. Від нас хочуть, щоб ми схвалили 50 мільярдів євро для України на 4 роки. Словаччина погоджується, ми не будемо перешкоджати. Від нас хочуть, щоб ми погодилися з політичним запрошенням України до Євросоюзу. І хоча ми знаємо, що рівень приготувань України дуже низький, ми також кажемо так. Водночас Угорщина також уже не проти окремого фонду для військових потреб України. Про це пише агенція Bloomberg. ЄС планує створити такий для збройної підтримки ЗСУ до 2027 року включно. Донині гроші виділяли з Європейського фонду миру, який першочергово створили для мілітарних потреб самого ЄС. Тепер Брюссель виступає з пропозицією реорганізувати фінансування так, щоб з Європейського фонду миру виокремити спеціальний фонд для України зі щорічним бюджетом у 5 мільярдів євро. Вони підуть на компенсацію державам-членам за надану зброю для українського війська. Зараз не час послаблювати нашу допомогу для України. Навпаки, треба робити більше і швидше з фінансовими ресурсами, військовим обладнанням, тренуванням для військових та іншими потребами України для захисту. Ми працюємо далі, щоб надавати передбачувану допомогу. Я поїду в Україну у перший чи другий тиждень лютого. Сподіваюся, ми досягнемо згоди навколо виділення додаткових 5 мільярдів євро з Європейського фонду миру, тож зможемо утворити фонд допомоги для України. На саміті у грудні Угорщина заблокувала черговий транш військової допомоги на 500 мільйонів євро. Що змусило тепер країну змінити свою позицію, видання Bloomberg не повідомляє. Угорський міністр закордонних справ Петер Сіярто сказав, що Будапешт може переглянути свою позицію після переговорів з українським колегою Дмитром Кулебою. Дипломати мають зустрітися в понеділок в Ужгороді. Є зрушення у питанні використання заморожених активів російського центробанку. У різних країнах сумарно заблоковано готівки та цінних паперів РФ на суму до 300 мільярдів доларів. Більша частина – на території Європи. Про їх конфіскацію поки що не йдеться, але, за словами Жозепа Бореля, держави ЄС досягнули політичної згоди на використання прибутків з цих активів. Торік вони принесли 3 мільярди євро доходів і невдовзі посли країн ЄС мають затвердити механізм для передачі таких надходжень на допомогу Україні. Подібний інструмент уже використовує Бельгія. Найближчим часом Київ отримає від Брюсселя 600 мільйонів євро для наших збройних сил саме з прибутків від російських активів. Ірина Іванова, Олег Невідомський. Подробиці. Європейський бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».